Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повідомляється, що проліт залізничної частини Кримського моста, спорудження якої проходить зараз, з'їхав воду в процесі монтажу та ремонту конструкції. Пролунали вибухи. На морській ділянці будівництва моста між Тузлинською косою і одноіменним островом в процесі опускання на опори один із залізничних прольотів нахилився і впав в акваторію на мілководді, повідомив оператор. За попередніми даними, конструкція обвалилася через несправність однієї з домкратних систем. В результаті обвалу ніхто з будівельників не постраждав, але ремонт зупинено. В даний момент на місці обвалення моста окупантів працюють експерти, які оцінюють масштаби пошкоджень. Крім того, день тому в тому ж місці пролунав вибух, не виключено, що ці всі фактори пов'язані. Раніше росіяни планували до 1 липня відремонтувати ті ошкодження, які виникли на Кримському мосту після першого вибуху на ньому в жовтні минулого року. Після ще однієї атаки на Кримський міст, яка сталася 17 липня, окупанти збиралися остаточно запустити двосторонній рух Кримським мостом у листопаді. Тепер же вони зсунули терміни ремонту мосту на саме кінець року, але, судячи із заяв керівників українських силових відомств, реалізувати плани по ремонту мосту і в ці терміни росіянам не вдасться. Оскільки сама логіка витіснення росіян з Криму вимагає того, що Кримський міст, як надзвичайно важливий для окупантів, маршрут не працював. Так, голова Служби безпеки України Василь Малюк у травні цього року наголошував, що Кримське міст є логістичний шлях російських військ і є законною ціллю для України. Відповідно до норми нашого чинного законодавства і міжнародного звичаїв і традицій ведення війни і з врахуванням того, що то був логістичний шлях, який ми були зобов'язані ворогу перерізати, певні такі заходи здійснювали. Після нової атаки на Кримське місто 17 липня, яка, за даними джерел, була організована із СБУ та військово-морськими силами України, речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко нагадав позицію відомства. Норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи ворога, а Кримський міст на сьогоднішній день є одним із важливих транспортних коридорів воєнних поставок для російської армії. Так само чітко висловився днями і міністр оборони України Олексій Резніков. В інтерв'ю американському телеканалу CNN він зазначив, що Україна продовжить завдавати ударів по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму та по Керченському мосту, який з'єднує півострів з територією Російської Федерації. Усі ці цілі є офіційними цілями, тому що удари по них зменшать спроможність росіян воювати проти нас і допоможуть врятувати життя українців, сказав він. У Резнікова запитали, чи є метою України остаточне виведення мосту з ладу. Міністр у відповідь пояснив, що атаки на цей незаконно збудований об'єкт допоможуть зруйнувати логістику ворога. Це нормальна тактика – руйнувати логістичні маршрути ворога, щоб зупинити його можливості отримати більше боєприпасів, палива, продовольства і так далі. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них. Таким чином, атака на Кримське місто 17 липня є не одиночним епізодом, а складовою довгостроковою стратегії зруйнування логістичних маршрутів ворога на Кримському напрямку із паралельним знищенням військового потенціалу угрупування окупантів у Криму. Підтвердженням того стали удари минулого тижня. Спочатку по Старокримському полігону у Кіровському районі, коли внаслідок влучання по території полігону і детонації боєприпасів була перекрита траса Таврида, а через три дні були знищені нафтобаза та склад боєприпасів російської армії поблизу села Октябрське, Красногвардійського району. Тут розташована військова авіабаза «Октябрське», яка була одним із найбільших аеродромів авіації Чорноморського флоту СРСР. Після чого рух Кримським мостом було перекрито. У самому селі Октябрське після вибухів сталася пожежа на залізничній станції «Елеваторна». А через потужні вибухи місцева окупаційна влада вирішила зупинити рух Кримською залізницею та евакуювати місцеве населення у радіусі 5 кілометрів. Таким чином, інтенсивність знищення військового потенціалу угрупування окупантів у Криму збільшується. І це завдання об'єктивно вимагає перерізати важливий канал поставок воєнних вантажів цілому угрупуванню по Кримському мосту. Що сили оборони України і будуть намагатися зробити вже найближчим часом. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!